це говорить про те, що заходи безпеки, навіть фактично столиці Європи, да, якщо можна так це назвати, то вони, ну, вони дотримувалися однозначно, але щось, як кажуть, пішло не так. Щось пішло не так, і перейти теракт дуже складно насправді, але питання безпеки ми, мабуть, з цього почнемо. Зразу не буду казати про погану сторону безпекової політики в аеропортах України. Ну, в деяких аеропортах її, в принципі, нема. Займатися безпекою в українських аеропортах не то, що лінуються, а, ну, з мого вже досвіду, з того, що я побачив за останній час, багато питань стосуються організаційних, технічних, звісно, що фінансових. В моменті це все впливає на безпеку організації перевезення пасажирів в Україні. От буквально виписав з страхових випадків одної компанії, яка страхує аеропорти. Значить, буквально декілька таких випадків хочу зачитати. Значить, безпеку ми маємо розділяти на два категорії. Це безпека самого, на самому аеродромі, да, аеродромна інфраструктура, термінал і безпека навколо аеродрома, тобто в найближчому географічному розташуванні. Так от, буквально декілька випадків, які стосуються непалого, неохоронної безпеки. В 84-му році, мабуть, мали відомий факт в Омську, в Росії. Во время посадки, я зачитаю, це цитата з такої компанії, во время посадки Ку-154 столкнувся з двома транспортними машинами, водителі машин не проінформували службу аеропорта про роботу на взлітній посадочній полосі. Результат 178 людей загинули. Я, якщо чесно, то недавно не знав про цю катастрофу, з таким великим бюджетом, 84 людей. Ну, в Радянському Союзі багато інформації замовчувалося. І вона, мабуть, так і не закарбувалася в масах людей. От такий випадок пов'язаний банально з тим, що не повідомили відповідні служби, що вони поїхали там щось робити на розробище. В момент посадки. В 95-му році в міжнародному аеропорті Кеннеді літак «Конкорд» при заході на посадку получив повреждення в результаті столкновення з стаєю Русі. Стаєю Русі, тобто таки аеропорт виплатив там Air France велику неустойку, там страхові платежі. Питання птахів, скажімо так, наявності птахів чи птахів біля аеропорту, це, до речі, один з причин, скажімо, світової практики діяльності аеропортів, авіакомпаній, в принципі. Це те, що стосується безпеки навколо аеродромів. І зараз, після обстеження багатьох українських аеродромів, виникає питання, наприклад, що елементарно біля аеродрому, в радіусі там 5 кілометрів, функціонує сміттєзвалище. Це я стикнувся з такими випадками на півдні України. Якщо я не помиляюся, біля Херсонського аеропорту, в радіусі 10 кілометрів, і там у нас українські переробіцьовані. А згідно Нордметалу, в радіусі 15 кілометрів від аеродрому такого замкнутого, такої організації немає бути, тому що це приватні птахи, да, які можуть стати в цьому випадку. Ну, звісно, це технічні питання, організаційні питання, а передбачити теракт дуже складно, враховуючи, як на сьогоднішній день відкрито житті терористів. Ну, я знаю точно, що при розробці програми до 2023 року один з пунктів був забезпечення виконання норм, пов'язаних з безпекою. Побачили, як вона буде виконуватись, але на це також потрібно фінансування. Значить. Тож перейдемо до, скажімо, одної з тем, одної з пунктів нашої сьогоднішньої бесіди. Як же будуть розвиватися українські аеропорти найближчим часом? Я би сказав так. Є, звісно, як завжди, декілька прогнозів, оптимістичні, песимістичні і нейтральні, реалістичні. Я, мабуть, не буду вдаватися в ці крайні два прогнози, а озвучу, на мою думку, реалістичні той, який ми на сьогоднішній день можемо очікувати. В 16-му році, на мою думку, в зв'язку з постійною зміною політичних курсів, в зв'язку з певною нестабільністю в управлінні транспортної галузі або
то, що ми передбачаємо з ними керівництва, унеможливили велику думку, стали розвиток аеропортів і авіаційного господарства в Україні. Це перше таке ключове питання. І в 2016 році також ми побачимо точкове виконання роботи по окремо взятих аеропортах і більше цього. Причому мова про 17 аеропортів у Сполучених державних програмі 2023 року аж ніяк не йде. Щоб ми всі з вами розуміли, аеропорти, основні аеропорти України, ті, які називаються, мають статус міжнародного аеропорту, або ті, які не мають статус міжнародного аеропорту, але можуть його отримати в випадку, якщо будуть сертифікацію. Вони, в принципі, всі діляться на дві категорії, працюючі і не працюючі. Так, дуже просто. Це дуже, скажімо, на такому рівні розуміння простого громадянина. З працюючих аеропортів у нас, я би виділив до 10 аеропортів, в тому числі, звісно, державному, Борисполь, Львову, Дніпровську, Франківську, ще пару аеропортів точково можна назвати, але до 10 у нас працюючих, ще приблизно 5-7 аеропортів, які можуть спрацювати. Таким чином, ми висвітувався цей перелік 17 аеропортів, які увійшли в державну програму розвитку, яку затвердили на уряді. Ну так от, згідно цього реалістичного сценарію, 16, знову ж таки, повторюся, що 16 рік, тому що ми йдемо, 17, можливо, до початку другого півріччя, такий прогноз, що розвиток буде в тих аеропортах, які вже розпочався. До розвитку ми можемо відносити також різні фактори. Один з основних – це приведення саме аеродромного господарства в порядку. Це смуги, які вже були в останні. Це світло-сигнальне обладнання, якщо аеропорт хоче мати категорію відповідно, а не тільки в день приймати літаки. І це питання функціонування всіх служб, необхідних для забезпечення, в тому числі безпеки, безпекових питань, і які стають дуже актуальними. До речі, як приклад, можливо, той, хто слідкує за авіаційними новинами, от аеропорт Ужгород дуже мав цікаву четверту, мабуть, як це правильно назвати, пов'язано з тим, що спочатку забрали сертифікат з безпеки, місяць тому практично, потім через два тижні поновили сертифікат тимчасово, зв'язку з тим, що у директора аеропорту, який є в комунальній власності, він має аеропорту в комунальній власності, ну так, посередковано директор теж, банально не було коштів організувати людський фактор. Корона, яка має отримати зарплату, ну, там було 4 години з такими засобами зброї, не знаю, автоматичним чи якою. А директор аеродрому це доволі великий кілометраж, який треба повністю забезпечити. Звісно, тут має відвідувана, застережна. Ну, так от, банальне замінування, банальне навчання СБУ, так звані, за таким принципом відібрали в аеропорту сертифікат безпеки. Хоча здійснював все речі щоденно. А ну і до слова, директор вже поміняв 15 березня, не стало дуже дивного директора. Я знаю, чим це пов'язано, можливо, це якісь розборки всередині цього комунального підприємства, але не частина. Але за таким принципом може перестати існувати, функціонувати тимчасово на якийсь час будь-яку, в принципі, аеропорт України. Будь-які, тобто навіть великі, постійно працюючі аеропорти, не застраховані від прориву перинуту. Ну і підсумовуючи цей перший блок, як будуть розвиватися українські аеропорти найближчим часом, я би сказав, що не треба очікувати грандіозних якихось змін. Ми однозначно маємо сконцентруватися на тих аеропортах, які силами обласної чи міської влади, залежно від комунальної власності підтримування, все ж таки фінансуються, реконструюються і, скажімо так, живуть і подають ознаки того, що будуть розвиватися. До них я однозначно відношу аеропорт Херсон, якому також задіяні наші підприємства в плані проєктування і реконструкції. Також я відношу до них аеропорт Житомир, в якому ключову роль відіграють приватні інвестиції компанії Ян-Ейр.
яка там базує свою, свої літаки, і великі плани на те, як бачення, на те, як має жити Чорноморськ. Також, звісно, це стосується аеропортів Північної України, Полтава, Суми, я не знаю, чи будуть, хоч якимось чином будуть підтримувати. Ну і Вінниця. Аеропорти Дніпропетровська, Франківська, там, де пов'язано з бізнесом, там, де пов'язано з приватним капіталом, крупною структур, там говорити про якісь такі системи розвитку, які проглядаються однозначно, дуже складно, тому що самі управляючі цієї організації, вони борються з державою за те, що зараз ми повинні почати власність, вони будуть розвиватися, будуть відповідати. Відповідно, власника або українця управляє терміналом, виникає питання, а на що ж ми тоді вкладати гроші, якщо держава зараз все одно вернеться в міську там чи власну власність. Ну і давай наступний. Ага, це да, у мене ще був слайд допущений. Я піднімав з цього чати, так, допущений. Ну це відома інфографіка, яка була розміщена на сайті інфраструктури. Відповідно, вона і створена, зібрані статистичні дані. Це обсяги внутрішніх і зовнішніх перевезень в Україні пасажирських. І таким чином ми бачимо ключові аеропорти, які і раніше, в принципі, показували ті самі показники. Загальна кількість, мабуть, збільшилася у всіх аеропортах Дніпро-Борисполя, але загалом ринок перевезень пасажирських у нас, якщо не помиляюсь, у нас в році загалом трошки зменшився, порівняння з 13-14 більш значне. От так плавно спробуємо перейти до прийнятої програми розвитку аеропортів. І я хочу окреслити, хочу казав, чому вона не вирішить всіх проблем галузів. Ну, почнемо з того, що таке програма до 2023 року. Була створена попередньою уряду програма розвитку аеропортів 2020 року. Гарна вона чи погана вона, це програма, а програма – це документ, який створюється на підставі, якихось вихідних даних, статистики, аналізу. І якщо ми говоримо про державну програму розвитку, то, мабуть, ця статистика, цей аналіз має бути ґрунтовним, зробоблюючим, підкріпленим різними дослідженнями, підкріпленим, можливо, незалежним якимось аудитом зовнішнім. І на підставі таких ґрунтовних пунктів приймаються програми з інвестиціями декілька мільярдів гривень. От ще один слайд, який я буквально на ходу перед, його нема в презентації, ну, я його буквально на ходу перед вже виходом до вас сюди скачав. Не знав просто створити самому, але йдеться вже створено. Громадське телебачення, коли запрошувало заступника міністра інфраструктури себе на ефір, ми фактично зробили звісно по програмі, куди скільки, а за міністра мав відповідати, чому, куди скільки спрямовувати грошей, хто за це платитиме, да, а пан Мирян мав, скажімо, відповідати на ці всі шкурні запитання. Ну, згідно цієї інфографіки, я вже так і скажу, не згідно програми, на Одеський аеропорт найбільше видатки, там 2,3 мільярда гривень має бути до 2023 року визначено. На Запорізький аеропорт одразу за ним йде. Одеса, Запоріжжя 1,2 мільярда, Херсон 1,5 мільярда, 1,15 мільярда. Потім Київ-Бориспіль йде, Дніпропетровськ, Полтава, Вінниця, Львів. Це вже Львів, це вже 300 мільйонів гривень. Такий порядок зменшення йде. Ну і далі такі аеропорти, як Суми, Черкаси, Дерводи, Харків, Київ-Жуляни, між Харковом і Рівнем опинився. Далі Чернівці, Ужгород і Кривий Ріг. Ну, це вигляд просто з програмою, куди скільки спрямувати грошей. З тих 8,5 мільярдів, які прописані в програмі розвитку аеропортів, 5 і 5, я не знаю, точно це не пам'ятаю,
але не в державному бюджеті. Ну, от теж я не зрозумів організації цієї інформації, це нібито кошти залучені в державному гарантії, якщо правильно зрозуміє те, що написано в програмі, тому що там є пункт, що це не прямі видатки з державного бюджету. Ну і решта це інвестиції місцеві і приватні. Давайте будемо відверті, що в будь-якому випадку цифри – це цифра. І в будь-якій програмі цифри – це є щось не статичне, не основне і більше показове. Більше, можливо, тут важливо роль, більш важливо роль, тут грає, як саме залучити будь-які інвестиції, не тільки державні, і не стільки державні в програму розвитку аеропорту. Але, звісно, інвестиції – це тільки один бік. Один бік будь-якої програми, цієї конкретної програми. Другий бік програми – це славнозвісне підпорядкування аеродромної інфраструктури в одному новоствореному чи вже існуючому державному підприємстві. Скажу вам чесно і відверто, коли я вперше почув про такі сценарії, такі варіанти дій, а вперше з черненькою програмою я ознайомився приблизно в грудні місяці минулого року, хоча вона зі слів міністерства почала створюватися ще в квітні 2015 року, то в грудні місяці стало відомо, вже так кулуарно більше серед авіаційних інформаційних, стало відомо, що якомусь державному підприємству так, з одного боку, практики світові є, скажімо так, бачення, як це могло функціонувати. Тобто організація, яка управляє контролює повітряний рух в країні, вона ж і керує наземною інфраструктурою аеродрому. В принципі, виглядає логічно, але в випадку з Україною, як завжди, все має свої але, свої якісь нюанси. І, звісно, в такому випадку підприємство ДП «Украерорух» фактично перетворено і зараз виглядає доволі потужним монополістом. Випадку приєднання до них чи до них якоїсь тієї аеродромної інфраструктури – це був такий мега-авіаційний концерн, можливо, да? По звільнянню з яким «Украерорух» просто без корівлів, ну так, якщо прикнути концерн. Якщо приїхати крупні підприємства, крупні об'єднання. І тому випадку, коли в Україні, скажімо так, кадровий голод і менеджмент в основному призначається, і досі вони призначаються за якимись політичними мотивами, а не за практичними і професійними, то от управління такою великою структурою, а тим більше передавання складного господарства аеродрома, одне конкретне державне підприємство може, скажімо, тягнути за собою певні негативні моменти, про які зараз там говорити, але я знаю на сьогоднішній день, що профспілка «Авіабезпечення» вже виступила проти, і Білорусі з цього приводу думки розділилися. Так, беремо на себе відповідальність аеродроми, аеродромного управління, чи не беремо. Це перший момент, і другий момент. На засіданні відповідної ради, наскільки мені відомо, які брали участь керівництво «Украерорух», Міністерство інфраструктури, відповідних авіаційних чиновників, було прийнято рішення розглянути сам «Украерорух» як базове державне підприємство, на управління якого можна передати аеропорт. Але увага, не розглянуто жодного іншого варіанту, план Б, умовно кажучи. План Б, на жаль, скільки я розумію, знаю, не існує план Б нашого Міністерства інфраструктури. І тому, фактично, в такому однозначному і одноголосно прийняли саме розглядати перероблення, можливо, експлуатанти. Ну, добре, це чи погано, при відсутності будь-яких рухів з реформи аеродромів, я думаю, що хоча б якісь рухи, це вже добре. Але ми маємо, звісно, суспільство, в принципі, має авіаційна спільнота, навик, в тому числі, профіцій має, можливо, підійти до економічної якоїсь професійної, економічної моніторингу цієї ситуації, щоб не допустити якихось
негативних наслідків. Тепер щодо прогнозованих інвестицій для розвитку аеропортів, я так озвучив їх цифри до 2023 року, знову ж таки озвучу першу цифру і останню. Да? Одеса аеропорт 2,3 мільярда до 2023 року, тобто за 6 років, а найближче, майже 7 років. І остання крайня цифра це аеропорт Кривого Рогу з 9 мільйонами гривень інвестицій до 2023 року. Ну, по-перше, бюджети, скажімо, аеропорт Кривого Рогу набагато не відрізняється від аеропорту Одеси, або, наприклад, аеропорту Чернівці, аеропорту Харків чи аеропорту Черкас. Да, Одеса не відрізняється. Але чомусь інвестиції в Одеський аеропорт 2,3 мільярда, а в аеропорті, який я зараз озвучив, там або пару сотень мільярдів, або як випадку Чернівця, Кривого Рогу, буквально 1 мільйон гривень. Таким чином спостерігаємо диспропорцію. А диспропорція фінансова пов'язана з тим, що я озвучу свою думку, я сподіваюся, що хтось може має альтернативну думку, то було б непогано її серед озвучити. Диспропорція фінансова пов'язана з тим, що до створення програми розвитку аеропорту до 2023 року не було зібрано жодної статистики про детальну статистику про якість аеропорту за останні 10 років. Я знаю точно, що в участі в розробці програми брали якась компанія, яка, скажімо так, зарекомендувала себе тільки з найкращої сторони. Я точно впевнений, що те, що запропонували і те, що потім пішло в програму від аудиторів зовнішніх незалежних, не мало би викликати сумнів. Сумніви викликають тільки відсутність даних статистичних, на основі яких формувалися цифри, можливо, і фінансові також показники формувалися для цієї програми. Найбільша проблема взагалі в управлінні аеропортами, не тільки аеропортами, і морськими портами, наприклад, і залізничною галузю. Ну, залізниця це окрема тема. Візьмемо приклад авіапортів і морські порти, річкові. Це відсутність статистичної інформації на щодень, на щомісяць. Так, що можна було тактичні та тактичні речі запланувати. Тобто фактично немає операційної інформації про операційну діяльність на кожен день. Да, її можна отримати в телефонному режимі, її можна отримати в режимі, посидівши за вікімапією, там якісь інфраструктурні моменти дізнатися про аеропорти. До речі, ми зараз так маємо 35 років. Ми черпаємо інформацію з Google, там, вікімапії. Актуально, ту, яку можемо назвати актуально. З якихось там публікацій ЗМІ знаходимо, що хтось щось десь сказав, якісь цифри озвучив і так далі. Там ми по профіцію збираємо інформацію про аеропорти. Немає єдиної системної бази. Про це я неодноразово поговорив. І за відсутністю такої бази не можна стратегічно запроєктувати якийсь розвиток для аеропорту. Тому що, мало того, ця база має бути інтуїтивно зрозуміла для будь-якого громадянина, в тому числі, хто цікавиться транспортною галузі. І вона має бути наглядна, для наочна, для інвестора. Тому що інвестор, він хоче отримати, як правильно сказав один з заступників міністра нещодавно в Україні громадському, з якого, до речі, я брав скріншот за цей фінансовий інвестиції, не? Він дуже чітко і точно сказав, що нам треба зараз тільки зібрати інформацію. А у мене логічне питання. Ну, а з цього ж мали почати зібрати інформацію. Мало того, поставити на такі рейси, щоб ця інформація знову була сучасна. На жаль, цього не було зроблено і нібито тільки зараз, після прийняття програми, хочуть почати збирати інформацію. Це викликає, викликає потім. Максимум це ускладнює взагалі реалізацію самої програми. Ну отак. Тобто вдаватися можна подробиці і копати далі розвивати цю тему. Але я от наполягаю, і ми вже пару років цьому напрямку зробили спільно з департаментом ЕСТ,
міністерства із залучення, до речі, американських фінансів, ми розпочали говорити про такий собі open data, в який увійде вся інформація, яка буде потім дуже зручно і компактно зібрана. Практично всі аеропорти не розвивають свою неофіційну складову. Я це можу сказати, як вірно, наприклад, аеропорту Львів, де окрім наявності львівського мистецького шоколаду і двох кав'ярень з кавою, там, умовно, по 40 гривень, і наявності рекламних площин, які практично не задіяні були, більше ніяких неофіційних послуг в аеропорті не було. Поки що немає, тому що там змінився керівник. Я думаю, що мій керівник має інакше бачення про це. Та загалі чехарда була з керівника. І дуже, скажімо так, трагічно виглядає аеропорт, який львівський аеропорт, який було, ну, як кажуть, прохано велика кількість грошей та реконструкцію, а тепер вияснилося, що Boeing 747, наприклад, вантажний, пасажирський, сісти просто так не може. Сісти то не може. Але одразу має почати виробництво зарулювати, тому що недостатня у них ширина смуги, яка була запроєктована і виконувалася під час Євро. Недостатня у них ширина рулічних доріжок, в яких такий Boeing крупний має робити, наприклад. Також питання, до речі, це стосується знову ж таки питання безпеки, наявність переграничних перешкод у нас в містах. Є багато аеродромних перешкод, які в найближчому радіусі дії, там, в найближчій зоні від аеропорту, вони, звісно, облікуються, але ніхто не робить, скажімо так, їхнього моніторингу постійно. Мало того, генпланах розвитку міст, окремих міст, я вже спілкувався з цим, архітектор закладає одне, а ДЖД служба слідкує за цими парametрами зовсім по-інакше. Я маю розповідати сотні перешкод. І стикаються з тим, що потім от до нас звернулася поліція львівська, щоб ми надали інформацію, пов'язану з проєктуванням під час Євро, на предмет того, як створювався сезон і майже до аеропорту перешкоди. Тобто, ну і от уявіть, аеропорт Львів, який проєктували і розповідали до потреб Євро, тепер, коли мова стала про те, що у нас немає запасного в Україні аеродрому для такого Boeing 747 великого, тому що це будуть запасні Донецький Сімферополь, який відповідно зараз нема фактично, так? А окрім Бориспіля 747 тепер ніхто приймати не може. І компанія Boeing задала це питання неодноразово міністру. Це питання пішло, спустилося вже і на нижчі рівні, попало і до мене, в тому числі попало, я побачив цей лист, являється на нижчі. Вирубають Україну, дайте ж будуть запасний аеродром. І от, наприклад, ця програма, вона мала би пуще мати оперативну частину програми розвитку аеропорту. Вона має тільки стратегічну частину свою розробити. А має бути якась, ну, зазор, оперативний момент, ті, що ми не можемо передбачити. Наприклад, могли розробники програми передбачити, що могли, звісно, знаючи цю статистику, інформацію, що у нас нема двох, одного зруйнованого, захопленого аеропорту, такі Boeing ще на 160 метрів. А тепер нема. Тобто це оперативна така штука, зазор, який ми мали б встигнути і сказати, ага, ребята, без вантажного Boeing 747, який експлуатується в цьому світі, в Україні транзитні там, да, і вантажні, тому числі перевезення, без перспективна тема можна навіть не говорити. Так що, треба щоденно кидати всі сили на те, щоб взяти один аеропорт, і зробити автономію 747 Boeing. Бажано з логістичним терміналом, вантажним, якщо мова йде про вантажні перевезення. Так, ну і давай, мабуть, наступний слайд. Так, ну я скажу в двох словах буквально про, я думаю, що дехтось в аудиторії знає, конечно, про існування компанії ТАВ, менше, можливо, знає про існування британського холдингу, який управляє аеропортами. Ну, про нього в двох словах, що компанія 66-го року, British Airports Authority, вона приватизована урядом Маргарет Тетчер через 20 років після заснування. У липні 2006 року компанія
фактично злилася з Італійською Ферро-Реалом. Сума угоди була значна, зазначається, і те, що ця британська компанія, тепер, ну, у нас все-таки британська, на Волоті управляє всіма аеропортами в Британії, які включають в себе також всі відомі Хітро, Гатвік і Стенсен. Крім того, BA належить частка 6 аеропортах Австралії, аеропортах Італії, один в Америці і один в Будапешті. Виручка з фінансового рік, що закінчився в березні 2005-го, стара статистика менше спецвала, майже 4 мільярди доларів. Чистий прибуток майже 1 мільярд доларів. Також другий приклад, який на слайді на цьому зазначений, це є компанія TAF. TAF не тільки спеціалізується на управлінні, але це така універсальна компанія. Я, в принципі, TAF порівняв з компанією, яка надає, до речі, теж українська, надає послуги автомобільного транспорту, управління дорогами. Вони зосереджують на собі проектування, експлуатацію. А TAF – це компанія, яка зосередила собі управління аеропортами, будівельну частину і частково експлуатацію. І вони ще мають додаткову купу маленьких кредитних послуг, та, які пов'язані з авіаційною діяльністю. В принципі, такий собі успішний подвиг. TAF керує аеропортами, наприклад, в Грузії трьома. По-моєму, там і в цьому три, такі крупні – Батумі, Тбілісі і Кутаїсі. І вони якраз рік плюс-мінус розвивалися. Якраз цим займався TAF, я був вдвох з них, і можу сказати, що, ну, якщо не зважати на особливості менталітету президента, то це аеропорт прекрасно функціонують, і дай Бог їм там успіху розвиватися і зростати. Так от, це до питань концесії, що українські аеропорти, в принципі, їх на майбутнє, якщо ця програма буде розвиватися так, як заплановано в уряді, так і заплановано то питання концесії, питання управління аеропортом, ми термінали, що смуги, які будуть управляти новоствореним державним аеропортом. То питання концесії – це перспективна штука. Єдине, що це питання має бути вивчено з нуля, тому що ми на сьогоднішній день маємо компанію, то управляє, наприклад, КП «Мажуля». Але щось я не чув, що вона компанія була показовою в Україні, і приклад управління зовнішніх компаній, аеропорт Жулян, розповсюджувався там по місту, по Україні. Мабуть, що там є якісь такі моменти, фінансове підрахування, податкова собівартість, там, скільки місто заробляє, наприклад, управління зовнішніх компаній міського аеропорту. Ну, мабуть, там є свої нюанси, які не дають, скажімо, помножити цей досвід. Така сама ситуація в Одесі, там взагалі декілька створених підприємств, які управляють аеродромом загалом, терміналом окремо, фактично. І ще є претензії міської влади, не те, щоб це все повернути їм, а тут тебе створюють, наприклад, нове державне підприємство, і знову кудись воно перейде. Така універсаліха, до речі, створює, ще забув сказати один важливий момент. Я за останні півроку, ну, був на сесії таких обласних рад в обласних центрах, якраз з питань розвитку аеропортів. І там що я чув? Там, звісно, керівництво аеропортів, вони борються за банальну зарплату, там гроші там на зарплату міська рада має голосувати, чи на гроші на поточний, ну, так званий ямковий ремонт і так далі. Перше, ті, хто голосує за це, за виділення міського бюджету, вони, в принципі, не розуміють, що таке аеропорт, як він має функціонувати. Вони, в принципі, не розуміють, що від функціонуючого аеропорту залежить, хто приїде, з якими грошима приїде в місто, як надовго затримається, да? І що від цього місто заробить. Тобто в обласних центрах, в принципі, розуміння немає. Тому я докорінним образом підтримую учасників підготовки програми, в плані того, що немає міські ради, обласні ради займаються питанням розвитку. Це новості. Не розуміють, ставляться банально до аеропорту, як до якоїсь непотрібної
депутатської речі. І, а остання пісня, яку заспівали депутати ВНХ, ну як, прийняли ж програму до 2023 року, там написано 5 мільярдів з розбивкою по кожному аеропорту, там, да? Умовно, візьмемо в Чернівці 33 мільйони гривень. Все, тепер чекайте від держави цих коштів, вони тепер не зайшов висувати не будуть. Отак от пісня тепер, вони знову поміняли пісню, співають по економіку. Так, ну це, по-моєму, останній слайд, Богдан, якщо не помиляюсь. Да, тут задача нам трошки контакт інформації. Я сподіваюся, на того, хто ми, враховуючи, що ми вклалися добрі часу. І, думаю, що давайте тепер переговоримо, можливо, будуть питання, вже почую якісь цікаві думки в продовженні нашої розмови. І наступне.